Сьогодні відзначається так званий день «Поглянь ще раз». От про те, що це таке і з чим його, так би мовити, їдять, куди дівати свої старі речі. Якщо у вас їх дуже багато і вони ще якісні, будемо говорити з нашою чарівною гостею. Так, в нашій студії волонтерка і керівник магазину «Дякую» Юлія Грібньова. Чи Гребнєва, як правильно, Юлія? Знову неправильно. Знову неправильно. Гребнєва. Стільки років я вже її знаю і все одно неправильно. У вас вже традиції, я зрозумів. Але перед тим, як ми почнемо розмову сьогодні говорити про те, чим живе сьогодні магазин «Дякую», я пропоную все ж таки оговорити ще іншу тему. Тому що Владилена Євжик, яка говорила на початку, їздила до магазину «Дякую». Вона там провела день з Юлією. Юля показала, як працює цей магазин, як працюють волонтери, як вони отримують посилки, які надходять до них. Все це є в сюжеті. Чого я так багато говорю? Почекай, у мене ще питання перед тим, як ми його подивимося. Юлія, чи вийшло у нашої Лади побути справжньою волонтеркою, чи забрала б ти таку волонтерку до себе на роботу? В неї вийшло все просто чудово. Вона молодець, вона зрозуміла, що треба робити з певними речами, куди їх нести, в який відділ. Тобто було все супер. От зараз подивимося, як це все вийшло разом з нашими телеглядачами. Увага на екран. Вітаю. Вітаю. Мене звати Владилена, я журналістка телеканалу «Новий Чернігів». Дуже приємно. Це наш вклад у ваш магазин «Дякую» від нашого телеканалу, зокрема від телеведучої Вікторії Карпової. Ви не з порожніми руками. Так. І сьогодні я прийшла до вас, щоб побути волонтером, спробувати на собі, як це і який взагалі механізм вашої роботи. Зараз я вам розкажу. Ось це наше, так сказати, наш колектив волонтерський. Тут ми розпаковуємо речі, які до нас приносять, розвішуємо, ну і чекаємо на наших відвідувачів. І в нас, якщо ви бачите, є жіночий відділ, чоловічий відділ, це для зручності для наших відвідувачів. Все як в магазині, тільки розраховується у нас не грошима, а словом дякую. У вас такий гарний, милий дизайн, ціє дитячого одежа, це дуже мило. Протягом 3 років збиралися оці ковтинки всі. Звичайно, є такі люди, які приходять для новонароджених, говорять, а можна там нам дістати? Звичайно, ми віддаємо і такі. У нас зараз є бандеролька, яка нас очікує на новій пошті на відділенні. Можемо разом її отримати. Так, ходімо. Ідемо. Зараз ми спробуємо розпакувати. Подивимося, що нам відправили з Київ. Угу. Ой, який гарний костюмчик з вушками. Ну, беріть. Так. Можете складувати. О, ні, поки що немає. Значить, скоро буде. Навчайтеся. Так, дякую. І тепер куди ми... У нас дитячий відділ ось тут. Теплий одяг ми от сюди. Наверх, так? Так. Все, і буде чекати, хто прийде, і на якусь крихітку заберуть. Клас! Дякую.
допомогою, навіть важко назвати роботою. Я відчуваю таке полегшення на душі і навіть якийсь корисний внесок у суспільство. Особливо, коли я допомагала з дитячими речами, це було так мило і так приємно на душі. Усім раджу спробувати себе волонтером і зробити добру справу на користь суспільству. Ой, дівчатка, я бачу, у вас там весело пройшов сьогоднішній день. А Владилена така наповнена приїхала насправді з цієї зйомки, як ніколи в житті. Тому дякуємо, Юлі, тобі. Дякую їй за допомогу. Правда, на одному подиху пройшов оцей сьогоднішній день. 3 години, як фух, ну, сюжет вийшов, ну, чудовий. Ви дуже мало за 3 години встигли. Чи це не все війшло в сюжет, слухайте? Ви порізали дуже добре. Я хочу ще раз у тебе запитати про те, що ми неодноразово говорили, які речі все ж таки потрібно віддавати в магазин «Дякую», тому що не всі ви берете. Давайте наголосимо ще раз на цьому, тому що, можливо, хтось зараз знову подивиться наш сюжет і захоче помістити все те, що йому заважає, вдома і принести в магазин. Але ви не все берете. А чому ми не все беремо? Ну, тому що якщо ці речі занадто старі, або вже вони там запрасовані, скажімо. Так, Вікторія вже почне сама відповідати на своє питання. Відповідаю на своє запитання. Буває таке. Може, тут не один раз, так? Так, дійсно, ми беремо абсолютно будь-які речі, але не беремо речі, які вже, знаєте, такі мають стан, ну, досить-досить занедбаний, так скажемо. Приносять такі речі, що... Хочеться сказати, люди добрі, Боже, схаменіться, що ви, кому ви несете. Там, чи все в дірках, чи дуже-дуже в такому... Це для мене дуже важко говорити на цю тему. А в основному 90% до нас приносять гарний одяг. Буває і новий одяг зовсім. Так що з тим проблем, в принципі, немає. Якраз ви випередили мене тим, що я хотів спитати, яка все-таки частка от тих людей, які просто віддають хоча б щось, ну, щоб воно вдома не лежало. Ну, виходить 10%. Тобто більшість і велика більшість все-таки розуміють, куди і навіщо вони приносять свої речі. Так, ну, 10%, ви знаєте, і дякую таким людям, які приносять. Ми, ну, на жаль, не маємо, знаєте, такої морально ми не можемо сказати людині, що власне, ваші речі нам не підходять. Людина вважає, що це гарний одяг, можливо, вже ви попрасували, попрали його, але там десь не відібралося все. У нас є зооволонтери ще, яким ми допомагаємо також тваринкам. Ми спакували такі речі, ми їх не викидаємо, ми несемо, я ще раз наголошую, певну моральну відповідальність. Не маємо права. Ось, і такі речі попадають до зооволонтерів. Чи є, в принципі, якісь критерії до того, який це має бути одяг? Ну, тобто, я маю на увазі, що його треба там випрати, наприклад, або десь так привести трохи до ладу, чи все-таки берете все? Ні, ми просимо людей, щоб відповідально відносилися до того, що вони хочуть зробити. А вони що хочуть робити? Приносити, дарувати свої речі, робити добро, займатися благодійництвом. Ось, якщо це під словом благодійництво, благо давати, от, будь ласка, хай вони благо дають гарні речі, щоб нам було не соромно їх вивісити на вішачки, щоб нам було не соромно перед людьми, які до нас приходять. Не від гарного життя вони до нас всі приходять, на жаль. На жаль, таким, ну, багато людей, які приходять. Ось, і тому... Більшість все ж таки, 90% – це гарних речей. Юлія, я знаю, що у вас від сезону до сезону є певна потреба. Напевно, зараз вже потреба в якомусь зимньому, осінньому, теплому одязі, так. Я маю на увазі, так? Тобто, що ви, за курточки зараз якісь? Верхній одяг, він у нас завжди, в нас магазин, як ми говоримо з дівчатками, зима-літо, але зимовий одяг, власне, куртки, взуття зимове – це в пріоритеті завжди, особливо на підлітковий вік, ось на хлопчиків, дівчаток, угу. От, такого мало в нас. Ну, якраз сезон починається оцей осінньо-весняний, як так. Його називають. Саме тому, якщо ви перебираєте зараз свої речі, а я впевнений, що кожен дивиться, що там як, чи добре воно літо провело, чи ні. Якщо є щось зайве, то до Юлі вам якраз таки дорога. Так. Або зайве, або замале, знаєш, літо можна провести по-різному. Тому
можливо, хтось вже не влазить в те, що було і висіло колись в шафі. Будь ласка, магазин «Дякую». До речі, ти от зараз класно підвів до того, що ми все ж таки, наша Владилена Євжик запитала у чернігівців, куди ж вони дівають свої старі речі, чи знають вони, що існує такий магазин «Дякую». От зараз просимо подивитися цю думку. Увага на екран. Родичі, яким іноді потрібні, а якщо вже не потрібні речі в доброму стані, то магазин «Дякую», дуже рада, що Юля в свій час такий започаткувала. І кому потрібно, то, звичайно, треба віддати і поділитися з людьми, хто постраждав і хто потребує. Ми її збираємо, пакуємо в сумки. Я відвозив на Подусовку в інтернат. Я туди приїхав, кажу, у мене є одежа, там вам треба? Треба. Я оставив сумки і все. Складаю все в кульочок і несу на наш магазин, який є, дякую. У нас на риночці вже 3 роки працює. І віддаю. Стаються вдома або до бабусі в село. Тільки так. Якщо мені дійсно не потрібні і вони в гарному стані, то ми віддаємо або родичам, або друзям. Віддаю мамі, вона, я знаю, тут десь на Масанах є якийсь бутік, де збирають речі, і вона віддає сюди. Гарна оцінка, по-моєму. Вже тепер бутік. Так, я хотіла сказати, Юля, набираємо оборців, вже бутік відкриваємо. Бутік 150 квадратних метрів. Немаленький такий бутік, в принципі. Слухай, ну, окрім одягу, я знаю, що можна приносити і різноманітні меблі, чи ви такого наберете? Побутова техніка, яка ще в нормальному стані, вона працююча, але вже, ну, в принципі, не користується нею ніхто. Побутову техніку ми беремо, абсолютно все. Меблі ми просимо спочатку фотографії. Ось, якщо в нас є звернення від родини, які потребує власне меблі, ми вже через Viber, через соцмережі пересилаємо фотографію. Якщо людині підходить така, там антресоля, там ліжко, будь-що, там трюмо, ось, угу. Вона приїжджає, забирає. Ну, звичайно, з фінансуванням ми також допомагаємо. Ми знаходимо благодійників, які можуть проспонсорувати, там, певно, там, виділити кошти на бензин, там, на машину і так далі. Вантажники, наприклад, там, вантажники, бензин і так далі. Не всі ж можуть і самі, в принципі, вантажники – це 10 дівчат-волонтерів безкоштовного магазину. Дякую. Користуючись... Саме тому ви в такій чудовій формі фізичній, я так дивлюся. Дякую. Користуючись нагодою, запрошую всіх вантажників, невантажників реагувати на пости у Фейсбуці. До речі, так, от як наша Владилена сьогодні стала волонтеркою у вас, чи кожен чернігівець може стати волонтером тим чи іншим таким от моментом, можливостями? Звичайно, будь-хто може прийти вівторок, четвер і субота з 9 до 12, прийти нам допомагати. Саме в ці часи ми і приймаємо одяг, і видаємо, і там буквально там півгодинки, ну іноді годинка, ми залишаємося для того, щоб підготувати магазин до другого прийомного нашого дня роботи. Я хочу, Юль, запитати, от видаємо одяг, ти сказала, ви перевіряєте, власне кажучи, це кому ви видаєте цей одяг? Тому що я знаю, що цей магазин працює для людей, які ну, соцнезахищені, скажімо так, які не можуть собі дозволити купити і придбати цей одяг. Це багатодітні там родини і, ну, і таке інше. Чи ви всім роздаєте? Ну, всі до нас не приходять, це по-перше. По-друге, ми видаємо речі людям, які мають, які приходять до нас з певними посвідченнями. Посвідченнями чи довідками. Тобто будь-хто з вулиці зайти не може, сказати, що там я багатодітна мама і дайте мені одяг. Будь ласка, придивіть посвідчення і ми з радістю віддаємо, ну, беріть, що хочете. У нас обмежень ніяких немає. Ось, ну, довідку чи посвідчення, що засвідчує певний статус, в нас обов'язково. У нас прописано це в статуті, і ми працюємо вже 3 роки за нашим статутом. Люди пенсійного віку також до вас ходять. Тобто пенсіонери, вони там вже витоптали таку певну стежку до магазину «Дякую», і вони найвибагливіші такі покупці, можна сказати, ну, в лапках покупці, які кажуть там за «Дякую», так? Так. В чому особливість полягаєш, аби одягнути цю людину? Роботи, я їх просто обожнюю. Це така категорія людей, яким
Важко вгодити, важко. От приходить, каже Юль, каже, мені треба бальонова курточка з капюшоном. Такого-то кольору, да? Такого. І з таким-то принтом. І ти ще хочеш робити, але ти повинна дістати її курточку, куртку чи пуховик, це 100% є. Такі приходять жіночки, яким там кажуть, Юль каже, я думала, каже, мені вже пора, каже, туди, каже, але я туди. Тут побачила сукню. Але я да, правильно, да, каже, але я взяла в тебе нову сукню, в якій піду в церкву. Ну, це дуже приємно, і ти розумієш, що ти дійсно на правильній, ти займаєшся правильною справою. Я тут розглядала трошки, коли Владилена робила цей сюжет до ефіру, я переглядала його, і побачила, що там сукні дійсно кльові є. Такі, як на сцену можна в них виходити, в бльостках, поєтках і таке. У тебе немає посвідчення, оце віком тобі ще... Рано, розумієш? А трьох дітей швидко ти там, чи чотирьох, щоб багатодітно ні, було, швидко не встигнеш. Ні, я хотіла у запитати, от, власне, такі речі чіпляють людей, а беруть їх? Беруть. Такі речі, що можна на сцену виходити? Звичайно, так? Беруть. Користуються популярністю? Да. Ну, у нас є випускниці. От, перед випускними вечорами в нас дуже багато, в нас черги стоять, нас бронюють, ми даємо на прокат такі речі. Ось їх мало, на жаль, дуже приносять, але якщо там дні не співпадають, то... Ми можемо одну випускницю вдіти, ні, одне плаття в два рази. Угу. Ось, приносять різне, тим більше ми співпрацюємо з усіма театрами, от, до прикладу, театр міст, це там, де люди з певними фізичними обмеженнями. Такі речі ми з радістю передаємо їм. Ну, тобто воно знаходить, кожна річ в нашому магазині знайде свого власника 100%. Тобто все на будь-який смак, так би мовити. Звичайно. Це я повертаючись до теми, як одягати, як підбирати, вам же, мабуть, треба консультанта, знаєте, як, чи дизайнера, якщо можна, щоб правильно підбирати одяг, бо ну, ми розуміємо, що різноманіття дійсно гарне і достойне. Слухайте, трошки переплутали поняття, мені здається, дизайнер і стиліст. Дизайнер – це який виготовляє. Я просто в жіночому товаристві знаходжуся зараз. Стиліст потрібен, так, для того, аби... Я, до речі, хочу звернутися до наших телеглядачів. У кого є яскраві сукні? Можливо, у кого залишились після випускних і вам вони не потрібні, то ви знаєте, куди звертатися і куди їх нести можна. Так. Можна ж просто зараз писати якісь там запитання і зв'язатися через Фейсбук з пані Юлією, ми все передамо їй. У мене, до речі, питання до наших телеглядачів, до чоловіків. У кого залишився випускний, знаєте, той костюм. Він же був і в школі, і так далі. Просто напишіть собі відповідь, у кого він просто висить. І одразу в мене до Юлі запитання. Ви сільні плаття не приносили ніколи? Зірвав. Я вам більше скажу. Більш такий, ну як, це не секрет. В нас, в нашому магазині зараз близько 200 весільних суконь. Це закрився весільний салон. Ось, і в нас вони, будь ласка, приходьте, одягайтеся. 200 весільних суконь. Уявіть, це можна так сезон нормально. Це не тільки весільні суконі, а й аксесуари до них. Там і прикраси, і рушники, на щастя, на долю, абсолютно все. Тобто це новенькі, абсолютно нові речі. Але ви їх також даєте, напевно, на прокат. Ну, весільну сукню, напевно, я б віддала повністю. Ну, як на, назавжди. Ну, це дійсно новенькі. Весільне плаття, я думаю, багато разів просто... рідко, коли використовується. Ну, можливо, ситуації різні. Так, ну. Юля, ну 200 суконь висить весільних, так? Тобто, я так розумію, вони не дуже користуються популярністю, чи у нас так мало наречен в місті? Можливо, ну, є наречені, але, напевно, вони забезпечені. Можливо, просто і не знала. Я, наприклад, можливо, не знав про весільні сукні. От зараз проанонсував. І ти прийшов би, да? Ну, у мене як? Не мені треба. До речі, з приводу весільних суконь, знову, ну, класна тема, мені вона подобається. Ну, позитивно ж має бути одну ввечері. Одну із, я спалила просто, я просто не знала, що можна віднести магазин. Дякую, я не подумала про це. Але одна у мене ще є. Ну, а чому новенька висить в шафі, можу принести. Цікава історія, мені чому здається. Чому спалила та одну із? Але це не в межах, я думаю, нашого вечірнього ефіру. Хоча, якщо у вас є здогадки, можете теж написати. Давайте інтерактивно спілкуватися між собою ще й в коментарях. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. От з приводу побутової техніки, коли ми минулого разу, Юль, з тобою спілкувалися, ми з тобою говорили про пральну машинку. І, до речі,
потім після ефіру зв'язалася з нами одна чернігівка, яка передала все ж таки пральну машинку сім'ї, яка потребувала. Це була пожежа, напевно, да. Так? І все ж таки малютку, пральну машинку ви довезли до місця призначення. Це просили в нас, власне, малютку. У нас є автомат, ну там, на жаль, не було підключення, ну, як ви пам'ятаєте, до води централізованого, і просили, власне, малютку. Зараз нас, дякувати Господу Богу, все є. Ось на такі випадки, але краще я говорю, нехай воно просто стоїть і нікому не буде потрібне, але такі випадки є. Є пожежа, є там, це в основному в населених пунктах, ну, в сільській місцевості, там згоріла хата, сільська рада виділила там будинок, який повністю порожній. Ну і, звичайно, треба його наповнити. Це від люстри і закінчуючи килимами. Тобто в нашому магазині зараз є 6, здається, пральних машинок, є мікрохвильові печі, печі, вибачте, холодильники 2. Ось і на такий випадок ми тримаємо. Такі речі ми роздаємо, не роздаємо будь-кому. Усім, так, я зрозумію. А це ми такі тримаємо на такі випадки. А якщо, наприклад, оргтехніка певна, я маю на увазі, там хтось собі замінив комп'ютер на більш новий, чи монітор, чи, наприклад, ноутбук, а для дітей початок нового навчального року, можливо, комусь, ну, конче це і необхідно. Особливо, якщо, не дай Боже, буде там дистанційна освіта. Чи займаєтеся ви таким ще видом діяльності? Ноутбуків нам, на жаль, не носять, але два комп'ютери стаціонарних в нас є. Можливо, да, якщо буде звернення якісь, ну тільки ще ми їх не перевіряли. Ось в основному, як нам приносять, в нас є певні помічники, це чоловіки, які ми просимо, гляньте, чи воно справне, щоб нам потім було не соромно віддати людині там телевізори ті самі. До речі, в нас більше десятки десяти зараз є телевізорів. Ось перевірити телевізор, наче він працює, там, чи пульт, вставити батарейку, ну, щоб вже віддати, якщо віддати людині, то віддати в гарному стані. Комп'ютери ще ми не перевіряли, от вони в нас стоять, ще ніяк не дійдуть в руки. От з приводу... Але звернень не було поки що. З приводу телевізорів, Юлі, вони які? Сучасні? Плазма це чи лампові? З плазми. Плазми? Ні, звичайно. Я ж хотіла одну плазму хтось віддав. Ні, звичайні телевізори, коли, ну, які були раніше, ну, звичайно, не такі, як, можливо, в моєму дитинстві, там, в лакових корпусах. Ні, це вже якісь філіпси, самсунги, такі пластикові. Ну, звісно, все буде змінюється, але для тих людей, які мали, ну, таке велике якесь певне горе, якщо там тут згорів будинок і треба заповнити хоча б чимось, то, звісно, ну, це теж має бути. Це у нас багато в кого, я впевнений. Хтось там на горище викидає. Чи просто вивозить нормально, не як його в утільне віддає, щоб так, це було нормально. Так, краще, приносять. Дійсно. До речі, на села в нас дуже, дуже як користуються попитом. Можливо, пам'ятаєте, відіки з такими касетами великими. Нам, до речі, у мене один не є, і він працюючий, можу віддати. От можеш принести до нас, і якщо ви ХС ще, да, на плівках, да? Так, якщо є касети ще. Ні, не такі. Ну, так то DVD теж з диском. То DVD. То два різних процеси технічні. Так що можете нам приносити. Ну, взагалі, як часто от звертаються до вас за допомогою? І чи вистачає у тебе часу на інше якесь певне заняття, чи повністю все поглинає тільки, власне, твій магазин? По-перше, я не одна, в мене є команда. Команда з дівчат, які, велике їм дякую, які працюють. От в мене зараз сезон такий, сезон роботи, як я говорю. Я, на жаль, не маю багато часу приділяти власне магазину. Є дівчатка, які працюють, які вони змінюють. Там одна в один день прийшла, друга в інший день прийшла. Вони і без мене чудово справляються. Ось вже в нас ще є один волонтер, це ваша. Нехай теж долучається до нас. Якось не заважаю. Окрім того, що я волонтер, я ще мама трьох дітей. У мене три сини. От я ж про це і натякав, да, що чи лишається в тебе час хоча б привітатися з ними. Мене запитується, Юля, коли ти готуєш їсти? Я всім говорю, я готую їсти. Ось, ще в мене є робота, і волонтерство, і депутатство вже настільки відомо. І, ну, головне бажання – це все поєднати, а сили знайдуться. Тобі треба вести заняття по тайм-менеджменту. Як правильно розподілити свій час? Я думаю, це було б дуже корисно. Слухайте, Юля тут сказала таку річ цікаву. Я готую їсти. По тобі не видно, що ти готуєш їсти і щось їсти. Хоч я тобі сказав.
Так, я просто веду активний спосіб життя. Але я сподіваюся, дітей ти годуєш. До речі, вчора був день знань, і у тебе троє дітей. Чи встигла ти надати їм якийсь час свій для того, аби все ж таки провести в школу? Я надала час 31-го числа. 31-го я зібрала всіх, але скажу так, чесно признаюся, щоденник я до сих пір дитині не придбала. Це мені стидно, ну нічого, ми завтра купимо. Маленький найменший в мене ходить в садочок, звичайно, лінійки не було, середній вже без першого дзвонику, на жаль, така ситуація в нас з ковідом. Ось, ну а старший вже 17 років, він вже сам без мами. От з приводу першого дзвоника, знову ж таки, дітей багато хто збирав до школи, і не всі сім'ї у нас мали можливість купити, придбати ці самі там зошити, або якусь форму одягнути, сорочку дитині, або ще щось, юбочку. Рюкзаки, можливо. Так, то чи є у вас такі речі, чи користувалися вони популярністю до школи? Протягом року ми збираємо такі речі, як канцтовари. Ось ми їх відкладуємо, збираємо в ящичок, на склад, так само ранці, абсолютно все, що стосується школи, там білі рубашки, білі шкарпетки, там білі колготки, туфлі дитячі. Ми все спаковуємо і перед десь на початку, перед першим дзвоником, там за тиждень, можливо, ми це все викладаємо. Люди це знають, ми вже працюємо так третій рік, вони телефонують, а коли ви будете вже роздавати канцтовари. Приходять, ми, ну, звичайно, пропорційно ділимо всім, щоб всім вистачило. Ну і отак от. Чи залишилося ще щось? Чи вже все забрали? Можливо, хтось, ну, чи не знав і подивиться наш ефір. Є ті самі ще там сорочки там, є, і так є далі. Є ще багато чого. І так само з зошити, ручки, ще цього добра хватає. Дякувати Богу. З приводу продуктів харчування. Раніше у вас такі були пакунки, наскільки я знаю, ви харчові набори, ви їх видавали людям. Зараз чи є таке у вас у магазині? Дякую, чи приносять? Приносять люди по сей день, приносять. Що варто би, от Юль, давай ми зазначимо нашим знову ж таки телеглядачам, тому що не всі розуміють, що можна в ці пакунки класти. Можна накласти там сало, м'ясо і так далі. Я думаю, що це не дуже воно потрібне. Що потрібно класти? От. Сало, м'ясо я б не прийняла. 100%, а продукти довго терміну зберігання будь-які, будь ласка, приносьте. Давай заакцентуємо, що консерви, це може так бути. Да, консерви, крупи, цукор, олія, там печиво, які без там начинки будь-якої, згущене молоко. Ну ось такого. Ти говорила про те, що часто на, ну, телефонують із сіл і так далі. Тобто це прямо вся область чи це райони, яким чином і як часто ви передаєте допомогу на села? До нас приходять люди, приїжджають з всієї Чернігівської області. Ми ведемо певний облік в магазині. Ми фільтруємо, там, з якої громади, з якого там населеного пункту приїжджає найбільша кількість людей. І першочергово намагаємося відкрити саме в цьому місці такий же магазин. Ми відкриваємо такі магазини по області. Зараз в нас стартує відкриття одразу 5 магазинів. Такого ще не було. 5 магазинів – це Чернігівська область і… Да, Чернігівська область. Ну, поки що не буду казати «і», я потім проанонсую. Ну, я думаю, що ми завжди в цій студії тобі раді, тому… Це буде так цікаво. Які це населені пункти? Давай вже починати про це говорити. 5 же вже є остаточно. 5 остаточно. Ви знаєте, зараз я вже так розгубилася, що я зараз їх не перезву. Це в нас відкриття буде магазину «Іванівка». Це першочергово. Далі Добрянка. В Іванівській громаді, до речі, там буде або 2, або 3 магазини відразу. Добрянка, Козелець, це вже чуть-чуть далі. Талалаївка, ну вже це чуть-чуть зовсім в другу сторону. Ось, ну і, мабуть, все. Ну, будемо тоді чекати, поки додасться ще, а можливо, ще й не один. З приводу пакунків і продуктів харчування, у цих наборів я хотіла запитати, кому вони видають, знову ж таки, яким чином вони видаються і кому. Тобто я прийшла, і, або Дмитро прийшов, каже, дайте мені пакунок, я там хочу взяти собі на біру. Замість обіду, так, заскочив на масонину. Є такі, в основному це ми даємо багатодітним родинам.
Да, у нас є такі, знаєте, наші постійні, як ми називаємо, відвідувачі. Ми їх знаємо, ми були в них вдома, ми знаємо, де навчаються їхні діти. Ми знаємо, знаєте, не тільки волонтери, там що і психологи, і вчителі, і вихователі, абсолютно що тільки не придумаєш, це все ми волонтери безкоштовного магазину «Дякую». Ось. І ми знаємо, що з цієї сім'ї, навіть коли вони не приходять, а в нас з'явився якийсь продуктовий набор, першочергово я чи мої дівчата наберуть, подзвонять, запитаються: ви вдома? Ми будемо. Mm-hmm. І вони знають, що ми вже йдемо не з порожніми руками. Тобто не вдасться нам з тобою отримати цей пакунок, Дмитро, я зрозуміла. Це не найкраще, жертва справді, так. Там раз на місяць, раз на тиждень ви видаєте ці пакунки, тобто не можеш там, чи є такі люди все ж таки, які телефонують і кажуть, знову потрібен пакунок, і будуть ходити і ходити. Не дзвонять. І не говорять, що привинесіть нам. Ну, це по-перше. По-друге, нам так часто продукти харчування не носять. Угу. Якби ж нам носили, да, це було б чудово. Це друга моя ідея, це відкриття безкоштовного магазину, власне, продуктового. Я про цю ідею вже, здається, розповідала, коли ми збирались тут, говорили про продуктові набори. Угу. Ось ця ідея зі мною ще є. Я помаленьку, але я її реалізую. Звичайно, це буде в місті Чернігові, перший такий магазин. Зараз це все на етапі переговорів. Будемо сподіватися, що так, як і колись була ідея про магазин, власне, дякую, що колись давно-давно в одному з перших, ми ще знайомилися тоді, так би мовити, і він тільки починав функціонувати. А зараз, дивись, вже є і філії у вас окремі, і плани, і задуми, і ще й багато-багато чого. Зараз треба поговорити про команду твою. Ти говорила, що в тебе 10, по-моєму, волонтерів, які зараз працюють. Давай, по-перше, скажемо їм дякую за те, що вони працюють. І хто це взагалі люди? Які у них, ну, життєвий, можна сказати, шлях. Чому їх завело, власне, от на волонтерство? От бачиш, який ти неуважний. У нас є група «Безкоштовний магазин «Дякую». Там 9 тисяч підписників. В кожній своїй публікації я дякую, власне, своїй команді, своїм дівчатам. Це дівчата, знаєте, з одна багатодітна мама. Що я говорю? У нас практично всі багатодітні мами, від 3 до 6 дітей. Двоє, що одна ще, ну, немає дітей, а одненька в нас ще є, що має одну дитинку. А так, в основному, всі соціальні групи, так, як і я, багатодітна мама. І отак, знаєте, кочечка зібрала з курочок. Кочечка зібрала курочок. Покращує наш генофонд, бачите, в Чернігівській області. Ми дійсно дякуємо вам. Ну, тобто, в наш час 6 дітей, ми з тобою взагалі без дітей. А тут 6. Тому ми сидимо тут також з тобою, розумієш? І трошки, мабуть, тихо вам заздримо, так. Так, діти це чудово. Ну, слухай, у твоїх все ж таки волонтерок, у дівчаток, які працюють у магазині, є постійна, напевно, робота якась. Звичайно, робота, звичайно. І вони просто допоможуть, коли у них є час, такий з 9 години до 12 трошечки попрацювати у магазині. Ну, Вікторія, дивись, ми ж всі 10 кожного дня не ходимо. Буває там, в один день прийшла 2 волонтери, в інший день один вийшов хтось. Ну, вже ми до такої, знаєте, до такої міри все як устаканілі, так можна сказати, що вистачає часу і на волонтерство, і на основну роботу. Тобто разом ми збираємося на святкування днів народжень. Це 100%. Ми 10 всі разом. Працюєте як механізм, як годинник. Я думаю, треба підвести певні підсумки. Знаєш, бо ми багато про що встигли за ці плюс-мінус півгодини переговорити. Давайте заакцентуємо тепер, які речі треба приносити, в які дні і в якому вони мають бути стані. Давайте почнемо з цього. Тобто речі повинні бути в гарному, випраному стані. Ми не просимо людей прасувати, аби вони були чистенькі. Бажано, щоб вони були посортовані. Тобто, якщо це чоловічий одяг, кладіть там в пакетик з чоловічим. Дитяче там і жіноче, так порозкладуйте. Це ви допоможете тим нам. Ось, приносити можна в наші робочі дні, це вівторок, четвер з 9 до 12 і субота з 12 до 3. Ось три дні на тиждень, по 3 годинки ми волонтери. І в будь-цей час може приносити. Ну, звичайно, не всі розуміють, що ми, да, в нас є сім'ї, робота, думаю, що ми можемо цілодобово магазин. Цілодобово можемо приймати. Але є такі, що я там повертаюся з роботи, я можу заїхати там за певною адресою, там взяти, там напакувати в багажник. Приїду додому, чоловік відкриває, каже, знову, ну вже ж знову.
Так, це зречено. Я хотіла тебе є ще питання? Так, у кого немає можливості, наприклад, приїхати і привезти ці речі, яким чином можна їх передати? Ну, якщо я живу в Чернігові, але немає у мене можливості шерстянки привезти на Масани в магазин «Дякую» речі. Ну, то вже ваші проблеми. Твої проблеми, да. Віка. Та. Якщо ви захочете зробити благодійність, ви знайдете час, ви знайдете можливість, аби ці речі принести. Телефонують і говорять, я не можу, приїдьте, заберіть. І я теж не можу. Так що, ну, тоді беріть таксі, каже, ну, до мене говорять. Ну, на жаль, я не така багата, щоб брати таксі і їздити за речами. Звичайно, я не поїду за цими речами. От з приводу цього, знову ж таки, у мене запитання до тебе особисто, Юль. Чи коли розпочинала ти цей магазин «Дякую», відкривала його, чи наповнювала ти своїми речами? Це першочергово було. Я почала. А зараз? Абсолютно всі. Зараз помаленьку також. Там... Нічого не лишилося, то я роздала. Я жартую. Є таке, що там діти підростають і вже розумію, що там від молодшого вже нема кому передати і вже не буде, хватить. Ось це вже, звичайно, збирається в пакетик і відноситься в магазин. Дякую. Юль, ми дякуємо тобі за те, що ця ідея в тебе колись з'явилася, в те, що ти змогла зібрати правильну команду, знайти час і втілити її. Мені здається, що ти як приклад того для тих людей, які телефонують і кажуть, заберіть у мене з дому, будь ласка. Да? Що людина вміє і може думати про всіх і допомагати всім, то можна, мабуть, знайти декілька хвилин, зібрати ті речі, які є, і відвезти не так і далеко до Масанів, їхати. У нас гарне і маленьке компактне місто. 100%. Юлічка, я тобі особисто дякую за те, що ти знайшла час і завітала до нашої студії. Дуже знаю, що ти зайнята людина, але все ж таки ти приходиш до мене, як сонечко світиш. Дякую тобі за це. Я тобі дякую за запрошення, я завжди рада вас бути. Ми тебе чекаємо знову в цій студії, знову з реалізацією нового проєкту, про який ми говорили. Це буде знову соціальний безкоштовний магазин, але вже з продуктовими продуктами харчування, так.